Меня зовут Митя, я режиссер, как и моя жена. В последнее время она буквально вросла в мужскую одежду. Спасите мою женщину. Наш сьогоднішній герой – телевізійник. Тож Настя запросила його для знайомства просто до студії «Місія краса». Привіт! Привіт! Отже, тобі набрид чоловічий одяг твоєї дружини. Вещи – це женські, тільки стиль мужський. Ага. Забыл уже, когда последний раз видел ее в платье. Но у меня красавица, а прячет себя под одеждой режиссера. Ты ж в курсе, что на нашем проекте мы изменяем пару? Ну, я очень хорошо знаю ваш проект. Это дуже приятно. Я, конечно, привык к своему вот этому стилю. Ну, ради Марины посмотрим. Де я можу знайти твою дружину, чтобы запросить ее на проект? Далеко ходить не придется. Що ти маєш на увазі? Вона у вас працює. Як це у нас? Ну, на вашому проєкті. Маріна. Ти маєш на увазі Марину, доньку нашого режисера? Угу. Ти серйозно? Ти не жартуєш? Ні, серйозно. Я навіть не знаю, що сказати. Будемо забирати її прямо зі знімального майданчика? Так. Да. Даня, ти бачив Марину вже? Пішли. Не помню, як там. Пішли. А ось і наш режисер, наша Марина. Вона навіть не підозрює, що ми запросили підставну героїню, а її чоловік не приїде на зустріч із Настею. А! Так, у мене вже вуха замерзли. Марина починає хвилюватися через героя, який не приїхав, а ми починаємо діяти. Я не знаю. Я не знаю, хтось тоді буде інший. Марино, давай ти будеш. Давайте, все, Марина за, давай. Наша нова героїня, ви готові? Давайте, починаємо. Мариночко, мене звати Анастасія Касілова, я ведуча проєкту «Місія краса». Ми робимо життя українців більш красивим, більш щасливим. Ти хочеш стати учасницею нашого проєкту? Марина підігрує ведучій, бо переконана, що та жартує. Ну так. Точно? Yes, yeah. Ще якщо я скажу, що участі твоєї в проєкті хоче одна дуже близька тобі людина. Так? Да? Yeah. Точно? Ну все, вона готова, знімаємо. Так, а що за людина близька може хотіти твоєї участі в нашому чудовому проєкті? Може, дядь Коля? Наш Коля водій? Ні, не він. Я тоді не знаю. Леся, редактор? Всі хочуть? Давайте спрячемося, мені так стрьомно, ми всі вибіжали. Схоже, Марина досі не розуміє, що це не жарт. Так, мені не подобається. Ти серйозно? Ні, я не хочу в цьому участвувати. Ти серйозно? Ти вже сказала так. Ні. Давай мінятися. Не хочу. Чому ти не хочеш соглашатися? Я так довго пытался Еліс палитися. Не хочу, щоб з тебе зняли цю шляпу. Я готов, щоб з мене зняли цю шляпу. Ну ти що? Мітя не очікував такої реакції, але Настя рятує ситуацію. Я втрачуся від камер. Ось мій режисер. Ну все, развод. Я, если честно, не ожидал, что будет настолько бурная реакция. Теперь я боюсь. Я ненавижу быть в кадре. Я человек, который любит быть за кадром. Вот, любит. Вот вообще не подозреваю, что может произойти дальше. Подружжя доньських у шлюбі більше 10 років. Пара разом з університету. Власне, через Марину Мітя, якого двічі виганяли з Харківської академії мистецтв, вступив таки до вишу. Третій раз я приїхав, думаю, буду поступати туди, куди буде поступати дівчина, яка мені подобається. Зайшла Маринка, дуже красива дівчина, модельної внешності, блондинка, вся така воздушна. Мітя, як загіпнотизований, пішов подавати документи за нею. Оказалось, на режиссера кино и телевидения. И вот с тех пор я решил, что вот с ней буду встречаться. Марина, виявляється, одразу помітила хлопця.
Мне вручил цветок. Белая роза. Он бедный студент, не букет, а роза. Почувствовала, что что-то... Чёрт, как-то что-то оно работает. Відтоді пара нерозлучна. Разом випускалися, разом знайшли першу роботу на харківському телеканалі, разом вирішили час побратися. Своє скромне весілля вони заледве пам'ятають. Я тоді купив собі такий галстук і чорну рубашку. Марінка купила плаття, причому не свадебне. Поїхали в ЗАГС, швидко розписались. Адже найцікавіше почалося після. В якийсь момент Марінка вирішила... Поехали в Киев. Поженились, уволились и поехали в Киев. За 10 років у столиці двом натхненним режисерам є чим похизуватися. У пари підростає син Крістіан. За плечима безліч успішних проєктів на провідних каналах України. От тільки непроста професія вплинула на стиль Марини. Дівчина, яка полонила Мітю своєю легкістю і жіночністю, кудись поділася. Вона перестала рулити внешністю і почала... доказувати всім, що вона професіонал. І вона в якийсь момент стала другою. На щастя, проєкт, на якому працює Марина, може йому допомогти. Я хочу, щоб вона поміняла свій образ для себе, в першу чергу. Ну, заходьте, будь ласка. Дивіться за мить, які претензії в рідній студії вислухає наш режисер. И она одевает мешок. Это же замечательно. Я не понимаю. Чому творчу пару обурить критика незнайомців? Серьезно? А люди вважают? Мне нравится так. И чи вдасться головному стилісту провести експертизу? А є карвалол? Ну що, Мариночко, тепер ти відчуваєш те, що відчувають зазвичай наші герої? Повне недоуміння? Так. Абсолютно. Я зараз передам слово Міті. Кажи, чому наша Мариночка улюблена опинилась тут? Я не пам'ятаю останній раз, коли було плаття. Я, до речі, теж ніколи на роботі тебе не бачила в сукні. Потому что телек — это не кино, и режиссер делает все подряд. Ты пришел на площадку, там разгреб, тут что-то подвинут. Я вскочила, побежала в штанах, в кроссовках, что-то поняла, где-то повалялась на полу, потому что я устала, и это нормально. Расскажи мне, что у тебя взагалі есть в гардеробе. Давай, речи телевизийницы. Джинсы, комбинезон, штаны, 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 джинсы, джинсы, джинсы. Вот такие всякие кофточки. Одежда для мутанта. Вот это руки. Это тело. Как это вообще должно смотреться и на ком? Ну что ты не понимаешь? Это пончо, фактически. Нормальная одежда. Бэтмен. То есть есть красивая Марина, и она одевает мешок. На каждом проекте, на который я приходила, нужно было каждый раз новым людям доказывать, что ты не девочка, или что я не какая-нибудь практикантка, что я понимаю. И на это уходило очень много ресурсов. Я не понимаю. Маринка может быть и режиссером, и красивой девушкой, просто потому что оно так и есть. А в повседневном житті что ты носишь? Ну, да, я стала одеваться так же, как и на работе. Є взагалі якісь сукні? Ну, чуть-чуть. И ты их носишь? Очень редко, когда не на съемках. Пам'ятаешь, на зимовый корпоратив наш ты погрожувала, что прийдешь на підборах в сукні и всех здивуешь. Але прийшла, как завжди. Я вот хочу иногда увидеть девочку, чтобы там волосы отрастило. Подравнивать все короче и короче. Я ходила в платьях с прической, с декольте на работу. Мне так было хорошо. Но рано или поздно ты уже должен немножко спуститься с небес на землю и быть нормальным режиссером. Митя, это все претензии, которые ты хотел озвучить? Каблуки? Сам не будешь ходить. В принципе, думаю, все. Добре, Марина, зараз ты будешь критиковать своего человека. Я как бы это не сильно люблю. В Мите недостатков не вижу, потому что не хочу видеть, и ну, мне не это не нужно. Митю, невже ты никогда не чув зауважень от дружины? Голову помой.
А ты не миєш голову? Ну, я можу забути. Скільки днів, тижнів, місяців? Дня чотири. Мені не подобається відчуття мокрої голови. Він ходить вічно в своїй шляпі, він навіть вдома ходить в шляпі часто. Я кажу, слушай, що ти все-таки помоєш уже голову. Такое буває. А, ну у Мити есть такая штука, конечно. Вы вообще никогда невозможно уговорить купить себе какие-то вещи. Поэтому все вещи, которые он носит лет 28 тысяч миллионов. Потому что, ну, вот сколько я знаю его, он столько их и носит, оно ему не надо. Заношуешь речи до дир? Ну, в принципе, я вот как залез в вещи, так из них и не вылажу. Оно все такое должно быть потертое. А на вещи? Это, наверное, моя неисполненная мечта быть байкером. Тобто це твій такий образ вже? Ну, да. Мінцяй любить кожані штани. Тут от вони страшні такі внизу. Ну, коротше. Де ти купуєш одяг, якщо купуєш його? В секонді. Там дешевле, тому можна підсекономити і купити щось, що мені дійсно хочеться. Ну, допустим, із секонда куртка. Гривен 500 стоїла. Кожаную куртку за 500 гривен купить невозможно. Сколько бы ни было денег, сколько бы мы ни заработали лишних, не лишних, это все, нет, мне не важно одежда, я вот лучше сюда. Я знала, що з вами буде цікаво. І не лише тому, що Марина – одна з команди «Місія краса», а й тому, що у вас дуже різні уявлення про красу і стиль. Зараз ви почуєте, що кажуть і як оцінюють ваш вигляд інші. З кого почнемо? Давайте с меня. Митя настроится. Меня не пугает. Андрюха, запускай. Этой девушке лет 32. 32. Серьезно? 23-25 я бы дал. Мне кажется, она лікар. Нянечка в детском саду. Лицо потрясающее. И фигура у нее очень красивая. Симпатяшка. Девушка очень красивая, но по каким-то причинам она это не показывает. Одежда ее глушит. Ей стоит одеваться более женственно и подчеркивать все свои красивые черты и преимущества. Можно додать яскравости, колер якийсь изменить. И надо отрастить волосы, накраситься, одеться более женственно, те же платьички одеть. И будет шик. Спасибо, мальчик. Мариночко, ти помітила, скільки тобі сказали компліментів? Як тобі? Ні, не працює, ні. А сукні не захотілося накупити побільше і носити частіше? Ні, нормально. Ну. А люди вважають? Ну окей, ну хорошо. Ну... Ну, мене це не цепляє. Мітя. По поводу возраста прям збесило. Там було максимум 32. Потому что для меня Маринка выглядит, ну, лет на 20 максимум. Ну, там было 23. Мимоходом. Так, переходим до Мити. Какие ботинки грязные. Угу. Жена за тобой не следит. Мне кажется, что ему близко 40. 32. Ему лет 35, наверное. Я думаю, что это творческий человек. Может, он актер, рокер. Возможно, он просто любитель костра и палаток. Вид у него недостаточно современный. Речи достаточно похмурые, потяганные. Для повседневной жизни слишком экстравагантный. Я бы додала каких-то светлых кольоров у его стиль. И шляпу точно можно убрать. Если длинные волосы, то пускай они будут уже ухоженными, чистыми, ровненькими. Можно сделать красивую стрижку, усики, бородка тоже убрать, чтобы омолодить свое лицо. Окей. Твій зовнішній вигляд назвали екстравагантним. Ну, да. Ти з цим згодний. А я з самого дитинства був неформалом. І коли у мене спрашували, а зачем ти себе ухо проколол? Та тому що я, от мені подобається так. Мені абсолютно не важливо мнення інших людей. Взагалі ні капельки. Марино, що ти скажеш? Були коментарі, з якими ти згодна? Да, треба за собою слідити. Да, я согласна, що він виглядить неаккуратно, але це його право. Зізнаюся, ви обоє міцні горішки. А отже, ми негайно почнемо ваше перевтілення із професійної експертизи нашого головного стиліста. Марина, пішли. Привіт. Ілляс, привіт. Це Марина.
Я бачу, що це Марина. Наша сьогоднішня героїня – Марина. Ви чого? Ох, походу, я сьогодні всім тут устроїв какую-то фігню. Це не розіграш. Чоловік Марини Мітя звернувся до нас на проєкт, бо вважає, що її стиль нищить її красу. Серйозно? Потрібна твоя експертна думка. А це що таке? О. Слухайте, ну це... Хоп! Це що таке вище взагалі? Все, я вас залишаю. Ні. А є карвалол? І мені. Тобі теж треба? Стоя вот там вот у Ільяса, я поняла, насколько это сложно быть на месте героя. Это прям очень нервно, волнительно и... Слухай, тут є такі фото, що я ніколи не бачив тебе такою. Боже. У мене завжди було питання в голові, що чому вона завжди носить щось таке унісекс, не жіночне. Догралися. Давай почнемо, як завжди, з того, в чому ти зараз прийшла. Давай. Кросівки. Ніяких претензій до них немає, кросівки є кросівки. Ласини синього кольору підходять під світшот, але не підходять під кросівки. Світшот. Спортивний. Сказати, що він поганий, не можу сказати. Просто він не жіночний. І не підкреслює твої природні дані. Я зараз побачив деякі фото, розумію, що ти можеш бути богинею. І муза, і ким угодно. Зачіска коротка мені подобається. Це твій практично натуральний колір, так? Ні, у мене русий цвіт волос. Просто я вже сідаю, я ж стара, і я вже починаю сидіти. Мені вже я треба знаю, писати. Я знаю, що ти ще старший. Це Герман теж. Герман? Ну що ми з тобою будемо робити? Будемо насолоджуватися життям? Правильно. Давай поглянемо на твоє фото. Ну, якби я тебе не знав, я би подумав, що на цьому фото тінейджер, підліток, 19 років. Чому немає тут суконь? Вот это платье, кстати, красное. Оце сукня. Угу. Да, в платьях я сейчас бываю редко. И вот с появлением малого перестала даже их когда покупать. Ну, так как-то уже привыклась. Я хочу тобі сказати, що погляд тут твій, як у жінки, що надягнула червону сукню. Сукня, вона вмикає жіночність завжди. Если со мной она может поспорить, то Ильяс все-таки авторитет. Поки що вона молода і красива, треба це показувати. Мариночка, твій теперішній стиль і справді грає проти тебе. Давай це виправимо. Побачимо, який вердикт експерта почує Мітя. По твоєму зовнішньому вигляду я бачу, що ти творча людина. Є немного. А де ти купуєш одяг? В основному в секонд-хенді рідко. Я не дуже люблю якісь нові речі. У тебе такий суцільний гранж. Так. Да. Він не брудний. Він просто затяганий, заношений, з ефектом старіння. Як окремий стиль, мені все подобається. І волосся, і сережки, і навіть окуляри, що ти надягнув на себе для мотоцикла, так? Ну, так. Да. Джинси, все мені подобається. Але є трохи неохайності. Так, некоторі речі похожі на бомжа. Як доглядаєш за волосся? Ой. Ніяк? Да, от воно росте, і слава Богу. Помив, да й годі. Да. З розчоскою не дружу. А, зрозумів. Можна робити якісь там раз на місяць маски для волосся. Давай подивимось твої фото. Наприклад, це фото. Тут не зрозуміло, чи ти байкер, чи ти ковбой. Є брюки карго. О, да, я думаю, він теж не слышав такого названня. Є кросівки, шкіряна куртка, так? Да. Худі та бейсболка. Мухи, мед, там третя ти знаєш. И бджолы. Стильным человеком тут тебя не назовешь. Мне общение с Ильясом я ожидал гораздо более разгромного.
коли ти стараєшся, ну, це видно. От тут ти старався. Практично все витримано так, як треба. Але цей светр, він трохи з іншої опери. Його з'їла собака, так що все. Дякую собаці. Вона щось знала. У нього взагалі немає речей. З кожи вот дві. І от це, що на ньому, і все, більше нього немає речей. Він так живе. Скажи, будь ласка, якого одягу ти свідомо уникаєш? Спортивки. От типічний гопник стайл. От ні за що. Що би ти хотів приміряти? Близко, наверное, к бразильскому какому-то вот такому стилю, капуэйра, вот что-то такое. Я зрозумів, про що ти. Мітю, самовиражатися можна різними стилями. Мені б хотілося, щоб ти спробував інші стилі і побачив, наскільки ти можеш бути різним та гарним. Я готов експериментувати. Молодець, вот. Я залюбки тобі допоможу це зробити. Попробуємо. Існує думка, що двом творчим особистостям важко разом уживатися. Як у вас, до речі, справи з побутом? Ну, я обираю. Я розбрасую. Мітя розбрасує. Ага. Це, звісно, проблема. Мітя, ну ти ж знаєш, я не люблю, коли ти все розбрасуєш. І подожди, не надо нічого, ну не надо нічого трогати. У мене тут... Я после тебя, после твоей уборки, вообще ничего не найду. Хорошо, ты просто уберешь, когда я доделаю. Все, хорошо, да. А можно на Митю розраховувати без прохань и подсказок? Ну, иногда да. Просто же мужчины не очень умеют читать мысли. Если я что-то себе придумала, ну и жду, пока он прочитает мысли. Проще сказать и все, дальше спокойно жить. Я не хочу бути жінкою, яка пилить свого мужа. Ну, бачила очі, що купували. Як часто у вас взагалі виникають конфлікти? Як я можу злитися на музу? Муза? Ну, да. Мені це подобається. Ми дуже не любимо називати друг друга муж і жена. Це такі отвратительні слова. Муж – це от такий от в розтягнутих просалених трениках лежить на дивані. І жена з поварешкою, тут фартук. Это ярлыки. Маринка для меня Маринка. Я не называю ее женой. Вот это все мое. Я всегда должен за нее бороться. Марина, ты хорошая господиня? Думаю, что нет. Нормальная, обычная хозяйка. Насколько хватает сил? Она в большей степени следит за финансами. Я могу налажать в легкую. Маринка всегда считает, что она не до... профі, не до то, не до сьо. Тебе хвалити неможливо. Ти одразу так сперечаєшся. Ти це помічала? Ні. Серйозно? Готова, все, вже можна все. Все, готова. Прекрасно виглядиш. Так, все, ти... Ребят, надо будет фотки поправить. Принято. Тарочка, давай по сценарию пройдемся, уже будем начинать. А что, все готово уже? Да, мы чуть-чуть опережаем сегодня. Ну, ты, конечно, красотка. Не, перестань, я вообще ни при чем. Пойдем. А кто при чем? Пойдем начинать. Иншими людьми це сприймається навіть як невпевненість. Уверенности в том, что она делает все правильно, у нее нет. Никогда. Потому что всегда можно делать лучше. Митя, ты достатньо хвалишь Марину? Наверное, нет. Зачем нужны лишние слова? Вашому вмінню поважати особистий простір одне одного варто повчитися кожному. Та все ж таки і в ваших стосунках є що трішки підтягнути. Є, Марино. Для цього ми розділимо вас на наступні... Скільки, Марино? Три. Правильно, три дні. До зустрічі. Настя, ти хоча б попередила, що героїня з нашої команди. Ільяса, для мене теж це було неабиякою несподіванкою. А після відвертої розмови з Мариною та її чоловіком я вражена ще більше. Чому? Чесно? Так. Ми всі вважали їхній союз ідеальним. А виявилось, нам є що ремонтувати. І я вже знаю, як це зробити.
Чудово. А я не дочекаюся показати команді, кого ми будемо перевтілювати. Уявляю їхні очі. Іди дивуй. Ой, дуже мені. Папа. Дивіться далі. Марина? Наша Маринка? Чи вдасться ошелешеним агентам краси знайти спільне рішення? Ось тобі підказка. Капуера та капелюх. Що? А я зрозумів. До роботи. Всі сіли. Хвилююся, щоб ми не попадали. Так, бо погляньте, хто наші сьогоднішні учасники. Марина? Одразу попереджаю, це не жарт. Наша Маринка? Так, вона з чоловіком наші герої. Це Маринин чоловік? Такий неординарний. Я теж люблю байкерів. Помиляєшся. Мітя не байкер. Він також режисер телебачення. Марина хоче змінити його зовнішній вигляд? І знову не вгадала, звернувся саме Мітя. Він переконаний, що Марина вросла в свій невиразний одяг унісекс. Справді не пам'ятаю, щоб я бачив її в чомусь іншому, окрім зручних штанів та широких ковтин. Так, Мітя почав забувати, яка Марина в сукні. Хоч на фото покажіть Марину в сукні, то жодного разу її не бачила. Насправді ніхто із нас не бачив, і це треба негайно виправити. Дімо, є ідеї? З такою фігурою їй пасуватиме все. Я лише правильно підкреслюю принадні жіночні форми. Про підбори не забудь, будь ласка. А я її перефарбую. Що, радикально? Не хвилюйся, судячи з фото, вона не боїться експериментів. Їй все пасує. Так, у неї модельна зовнішність, обличчя виразне навіть без мейкапу. Згоден, але не стримуй себе, будь ласка. Нам потрібна Маринка у всій красі. Домовилися. Мітя на стільочку? Справжній гранж, стільки шкіри, потертостей. Бо він купує речі на секонді і носить їх роками. Він наче застряг у минулому або в глибокій юності. Треба показати йому, що він може бути іншим, але не менш яскравим. Ось тобі підказка. Капуера та капелюх. Що? А я зрозумів. Аня, а що ти скажеш? Я зрозуміла одне. Йому дуже пасує волосся, але треба зробити форму стрижки і круту укладку, щоб було видно його кільця харди. Організуєш? Звичайно. Дякую, колеги, що прийняли цей важливий для нашої команди виклик. До роботи. Творча професія – це важкий тягар. Навіть визнані митці страждають від невпевненості. Творчим людям неабияк потрібна підтримка, особливо від найближчих. Мариночко, Мітю, вітаю вас. Привіт. Мариночко, цей міст уособлює твій шлях. Як думаєш, чому він такий хиткий і в ньому стільки прогалин? Ви хотіли показати, що я не дуже уверена в якихось моментах, да? Ти не вмієш сприймати підтримку, яка є навколо тебе. Не вмію. І через це весь час не впевнена в собі. Мітю, ти хочеш, щоб Марина, як раніше, надихала тебе, була твоєю музою. Але їй теж треба звідкись брати сили, упевненість. Її опорою маєш бути саме ти. Так. Да. Перед вами цей міст. Мариночко, тобі потрібно пройти через нього. Так. Але при цьому ти повинна повністю довіритися чоловікові. Мітю, допоможи Марині. Просто зараз Мітя скаже Марині такі важливі слова підтримки, подяки та похвали, які так рідко казав раніше. Довірся мені. Хорошо. Я очень благодарен, что ты появилась в моей жизни когда-то. Я не знаю, где бы я был сейчас, если бы тебя не было. Так. Идем? Идем. Далі Мітя подякував коханій за те, що вона чудова мама для їхнього сина, та пообіцяв бути таким же хорошим батьком. Я ненавижу слова муж и жена. Я постараюсь быть
тем самым хорошим мужем для такой замечательной жены. Я обещаю больше следить за собой и за тем, что я творю вокруг. Анархия уходит из нашей жизни. Уходит. Постараюсь тебе поверить. Надеюсь, что то, что он пообещал быть аккуратнее, что это правда. И просто зараз пролунают найголовніші слова. Я считаю тебя очень крутым режиссером. Тебе нужно довериться окружающим, которые считают так же, как и я. Хорошо. Я постараюсь. К этому я еще не скоро приду. Спасибо тебе большое за то, что ты помог мне пройти этот путь. Для меня важнее действия, а не слова. И когда действия есть, то слова – это ну зачем? Марино, це ще не все. Ми, твої колеги, коли ми робимо тобі компліменти щодо класно зробленої роботи, ти ніяковієш, нітися. Складається враження, що ти нам не довіряєш. І сьогодні ми хочемо виправити цю ситуацію. О, Боже. О, нет. Марусь, коли ти на майданчику, я спокійна, що все відбудеться за планом. Мариночка, завдяки тобі я знаю, що саме потрібно робити і який має бути результат. Марино, ти профі. Дякую тобі за завжди вчасно поставлені задачі. Ти дуже професійний режисер. Я тобі можу довірити будь-яку складну зйомку. Маринка. Ти режисер з великої букви. Мало хто вміє так розуміти і відчувати героїв, як ти. Марин, повертайся. Довірся нам! Я боюсь. Не бійся. Ні. Ми тут. Ну, ладно. Боже, це страшно. Маринко, ми дуже любимо. Іди до нас. Не плач. У нее произошел сдвиг в сторону того, что она начинает доверять окружающим ее сотрудникам. Мить, повторюй своей кохані частіше те, що ти сьогодні казав. І вона надихатиме тебе завжди. Я вам дуже вдячна за цей експеримент. Спасибо. Спасибо. Муа. Дивіться за мить. Які провокації команда стилю приготувала для свого режисера? О! Готова? А ви готові? Ми готові. Ну, рискнемо. І чи наважиться герой на формал? На примірки? Я немного боюсь. Що це? Как-то даже слегка стало страшновато. Час довірити свій стиль експерту моди і приміряти нові образи. Привіт! Привіт! Ти знаєш, як я люблю провокувати людей? Звісно. Щось жовтеньке я бачу. Ну дивись тоді. Перший комплект – це трапеціоподібна сукня та босоніжки. Каблуки. Високі каблуки явно дуже круто прорисують ноги. Захотілося, щоб вона себе побачила безтурботною, ніжною. Готова? А ви готові? Ми готові. Ну, рискнемо. Ні, круто. Така прям дівчинка. Ну, красиво чи ні? Красиво, ну, очень, ну, для мене дуже непривично, прям кардинально непривично. Легка, воздушна, це... обязывает тебя быть и в поведении легкой, воздушной, беззащитной. А еще сделать вот так. Знят пасок. Так простіше для тебя? Наверное, да. Ты майстер ховать свои жіночні принади. Я к этому долго шла. Опять слишком широко. Это штабель. Влітку це буде просто неймовірно комфортно. Взуття дійсно високе, але там є платформа, що допомагає нівелювати цей каблук. В такому вигляді можна ходити, навіть треба ходити іноді, я не кажу, кожен день, на роботу. В підготовительний період можна приїхати, так на роботу сидіти, або в монтажку. К
хлопці, ви б слухали такого режисера? Кажуть, що так. Хорошо. Так уж быть. У другому образі ще більше жіночності. Навіть, я б сказав, сексуальності. То, конечно, не. Я думаю, что это все-таки юбка и какой-нибудь топ, не знаю. Я готов. Ого. Другий комплект – это блуза, спідниця та туфли. Угадал. Тримай, будь ласка, зуття. Замка. Тут камешек есть сзади. И понеслась. Ну, мне нравится, очень нравится. Він такий не занадто. Да. Нарядний. Ну і максимально жіночні та ніжні кольори. Рожевий, холодний та білий. Тебе так освіжає. Второй образ мне очень понравился. Очень понравился. Наверное, потому что он более строгий. Мне сразу проще быть такой, посильнее. С такой фигурой працювати – это задоволення. Всегда пожалуйста. Дякую. Класс. Побачимо, чи в такому ж захваті від примірок буде Мітя. Привіт. Твоя самобутність мене вразила. Тому я підібрав образи, які не суперечать твоїй неординарності. Давайте попробуємо. Ну, дивись. Угу. Перший образ – це дві футболки, чіноси та топсайдери. Впізнаєш свій запрос? Капуейро. Так, це бразильська тематика. Треба попробувати. Это очень похоже на спортивные штаны, он такой не оденет. Похоже, я замужем за Бандерасом. Когда я вышел, я увидел, в принципе, не себя. Я вот не могу понять. Что? Пока нравится мне или нет. Я себя некомфортно чувствую, когда открыты щиколотки. Цей стиль такий бразильський, у них є схожі такі риси з твоїм стилем. Трохи неохайності. Ти бачиш, що там дві футболки. Угу. Ми підкотали рукави. Я в світлому його не бачила ніколи. Він все время в чорному ходить. Світла футболка прикольна, він як-то посвіжав. От якби привыкнуть к себе вот в таком вот, вот в таком виде, все равно так сходу тяжко. Я сподіваюсь, що другий комплект тобі сподобається більше. Тому принаймні там прикрити щиколотки. Я немного боюсь. Дивись. Что это? Другий комплект – це капелюх, сорочка, жилетка, джинси, чоботи та прикраси. Ух ти. Це Бохо. Кто? Стиль Бохо. А. Його дуже полюбляє Джонні Депп. Где Джонні Депп, а где я? Больше всего меня смутило обилие бус и шарфик. Как-то даже слегка стало страшновато такое мерить. Ковбойская шляпа и кожаная куртка – это не так эпатажно, как сейчас то, что сделал Ильяс. Вроде прикольно. Определенно, ботинки – огонь. Вот они мне прям нравятся. Вот эти джинсы, вот я не люблю узкие, но в сочетании с ботинками классно. По своей воле
Вот такое количество, причем таких бус, я не знаю, я бы вряд ли одел. Тут теж присутня ця така стильна неохайність. Ну, тобто, такий дуже творчий чоловік. Спасибо огромное Ильясу за то, что он предоставил мне возможность посмотреть на то, как я могу выглядеть по-другому. Так, а ну розповідай, з чого ти така задоволена? Бо мій експеримент удався. Марина та Мітя стали ще більш гармонійною парою. Але останній акорд за тобою. Так, у мене все готово. Я підібрав такі образи, вони їх здивують і надихнуть. Це те, що треба. Не пропустіть одразу після реклами. Вражаюче фінальне перевтілення пари. Несподіваний дуже образ. Та чи приймуть вони оновлених себе? В смислі? Вообще не могла бы такого представить. Выбился из колеи окончательно. Перемены — это очень сложно. Цей финал стане викликом для всієї команди «Місія краса». Ми повернулися на проект «Місія краса». Сьогодні у програмі трапилося те, чого не очікував ніхто. Настя, ти хоча б попередила. Для мене теж це було неабиякою несподіванкою. Героїною програми стала сама режисер проекту. Всі сіли. Хвилююся, щоб ми не попадали. Марина? Наша Маринка? Виявляється, чоловікові обрид їсти. Одежда для мутанта. Вот это руки. Я вот хочу иногда увидеть девочку. А також невпевненість у собі. Є люди, які хвалять себе ні за що, а є ти. Однак у нашій студії йому довелося почути правду і про свій стиль. Тут от вони страшні такі внизу, ну, коротше. І звички. Я вбираю, і ти розбираєшся. Експеримент від команди проекту поміг парі почути одне одного, а Марині позбутися недовіри до оточуючих. Довірся нам! Я боюсь. Ми тут. Ну, ладно. Не без вагань двоє погодилися приміряти нові образи. Але від фінального перевтілення парі забракне слів. Все настільки непривично, що я опять не знав, що сказати. В смислі? Ви маєте це побачити. Зовсім інший Мітя. Несподіваний дуже образ. Мені дуже подобається. Неуютно, коли я не розумію, який я. Добре, готовий? Угу. Угу. Прямыми волосами очень неожиданно. Слишком глянцево. Но так привычнее. Тобі подобається? Когда надеваешь берцы по колено, в них легче наклониться, чем в этих штанах. Ну, звикай, звикай. Слишком современно. Я боюсь что-то испортить, и это некомфортно. Интересно, что скажет на это Марина. Тоді пішли с нами. Оновлених Мітю та Марину вже з нетерпінням чекають особливі гості. Вперше на екрані вся команда «Місії краса». Адже це перевтілення стосується і нас. Ще ніколи на нашому проєкті ми так не хвилювались, представляючи оновлених героїв. Ваші оплески оновленому Дмитру! Я
Я считаю, что Митя — это было самое крутое перевоплощение во всем нашем сезоне. Митяй молодец в том плане, что он решился на этот шаг увидеть себя совершенно другим. Шановна команда проекту «Місія краса», ви готові побачити свого незмінного режисера в новому образі? Митя, а ти готовий побачити Марину? Да. Тоді зустрічайте. За 2 роки нашої роботи це був злочин. Жодного разу не вдягти сукню. І ви мені доказали, я поняла. Ти зараз це побачиш. Давай, поворачивай, я потім відкрию. Скажи, коли. Можна? В смислі? Вообще не могла би такого представити. Глоток воздуха захотелось набрать. Платье офигенное. Думаю, что это хорошая мотивация для того, чтобы снять что-нибудь стоящее, чтобы пройтись по красной дорожке. Потому что же есть в чем. Особенно платье очень классное. Как тебе колер волосся? Здорово. Я хотела быть светлее, нежнее. Мне было интересно. Мариночка, хотим тебе бачити такое частіше. Все это было не зря, потому что это результат, который получился сейчас. Это очень красивая девочка. Дуже вдало підібрана сукня, то я навіть не думав, що у Марини така талія. Если Маринка действительно начнет, а я думаю, она начнет ходить более женственно, то я сочувствую ребятам. Что это такое? Что это такое? Куда на телефон заходит? Ну, вообще-то тебе, честно говоря, не очень плохо в этом всем. Жилетка прикольная. Оказалось, он не такой худой, как я думала. Митю, як тобі результат? Вот неожиданно. У меня вот все не, очень неожиданно, но круто. Прям класс. Мариночко, участь в нашому проєкті для тебе була абсолютно несподіванкою. І ми тобі дуже вдячні за те, що ти погодилась. Перемены — это очень сложно. Это я прочувствовала на собственном опыте. Если они вам нужны, то обращайтесь в нашу программу «Місія краса». Мы всегда будем рады вам, мы всегда вам поможем. Мы подготовили для вас сюрприз. Ого. Коллеги, давайте. У нас була особлива місія, і ми дякуємо, що ви стали свідками цього перевтілення. З вами була «Місія краса». До зустрічі у новому сезоні. І запам'ятайте, ви наступні.